Естетика цієї країни навряд чи залишить когось байдужим. Але окрім як просто роздивлятись декорації чи гладити пляжних оленів, будемо більше занурюватись у японське сьогодення та історію. Поговоримо про те, чому у Кіото цілі квартали закривають від іноземців, про те, як священна буддийська гора потроху джентрифікується і що на найбільшому японському кладовищі робить пам'ятник одному з найвідоміших брендів. Сходимо у похід справжніми безлюдними японськими горами і з'ясуємо, чому це майже рай для любителів хайкінгу. Подивимось, як виглядає місто, що майже повністю було знищено ядерним вибухом, і познайомимось із людиною, що в ньому вижила. І дізнаємось, що роками приховують від гостей Хірошими. І самому складновато усвідомити, що за 7 днів вдалося відвідати 6 різних міст та регіонів. Зокрема, завдяки неймовірній спритності та продуманості японської залізниці. Власне, з неї, а конкретніше з Токійського центрального вокзалу, ми і почнемо. Ті, хто не вперше дивляться мої ютуби, знають, що в мене є певний фетиш на подорожування потягами. І от через 3 тижні перебування у Японії я вирушаю їхнім знаменитим Шінкансеном. Дослівно це слово перекладається як «нова лінія». Мережа міжміських швидкісних потягів, які є одним із справжніх символів сучасної Японії. Перший Шінкансен запустили до Олімпіади 64-го року, і він тоді призвів справжній світовий фурор із максимальною швидкістю у 170 км на годину. І довгий час тримав рекорд за цим показником. Мережа з часом розрослася, потяги, звісно, пережили декілька ітерацій модернізації, і сучасні Шінкансени розвивають швидкість до 320 км на годину, і доїхати від Токіо до Осаки, другого найбільшого міста, що знаходиться у 550 кілометрах, можна за трохи більше, ніж 2 години. 5-годинний інтерсіті Харків-Київ у цьому контексті вже не так вражає. Зараз Шінкансени є не найшвидшими в світі, але новітня модель на технології магнітної левітації, яку запустять у 27-му році, планує повернути цей статус-кво. Але більше за швидкість вражає надійність та пунктуальність. Середня затримка відправлення Шінкансенів складає 12 секунд. І пощастило ж мені вхопити той самий випадок, коли відправлення затрималось майже на годину, бо стався якийсь інцидент на коліях. Коротше кажучи, Шінкансени – це швидко, здебільшого надійно, але дуже дорого. Одна поїздочка ним коштує десь в районі $70, і якщо є амбіція трохи попересуватись Японією, то це окремо стане у дуже неприємні гривні. Тому я заздалегідь замовив собі так званий JR Rail Pass, це проїзний на 7 днів на усі такі потяги, і він коштував щось в районі 300 з чимось євро. І замовити його можна тільки з-за кордону, тобто він не продається так вільно в Японії, тому що це було б дуже вигідно для місцевих, і я його замовив на Польщу, прийшов фізичний ваучер, який я тут у квитковій касі обміняв ось на такий папірець, який, якщо я загублю, то залишуся без своїх пересувань потягами цією прекрасною країною. Коротше, трішечки цей момент вони не додіджиталізували. Як тільки ми вирушили, вагон перетворився на справжню їдальню на колесах, бо пасажири подіставали свої бенто або запаковані набори їжі. Адже за японським етикетом наминати щось у потязі, навіть якщо це щось рибне, набагато більш прийнятно, ніж теревенити. Згадавши про це, я зайняв свій писок чаєм та розгляданням краєвидів з ілюмінатора. Десь на шляху на обрії мала б виднітись знаменита японська гора Фуджі. Шінкансен, що проїжджає на Ітлі, це одне з таких головних листівкових зображень Японії. Та день був хмарним, і вона мені, на жаль, не показалася. Та й в цілому Шінкансенний шлях здебільшого проходив закритою парканом колією, і щось там роздивитися було доволі проблематично. Така от, можна сказати, ціна високої швидкості. Та місто, до якого я приїхав, мало бути сильно видовищнішим за краєвиди з вікна Шінкансену. Бо це славетне Кіото. Славетне місто насамперед тим, що більше 1000 років було столицею Японії. І при цьому найбільш патріотичні кіотівчани стверджують, що коли столицю переносили у Токіо у 19 сторіччі, то якось зробили це не по всіх японських канонах, і де юре все ще може вважатись столицею.
Також славетне тим, що серед великих міст збереглося якнайкраще, бо його оминули якісь надто нищівні цунамі, землетруси чи бомбардування. І подейкують, що Кіото розглядався американцями в якості другої цілі їхнього атомного бомбардування замість Нагасакі. І нібито один з військових міністрів особисто попросив президента Трумана пощадити Кіото, бо там пройшов його медовий місяць. І про це навіть згадували в одній зі сцен Оппенгеймера Крістофера Нолана. Але насправді цьому немає жодних історичних підтверджень. І чому Кіото насправді оминула участь Хірошими, ми поговоримо трохи пізніше. Сучасний же Кіото, особливо центральний, здебільшого складається із вузеньких вуличок і невисокої забудови, яку, на відміну від Токіо, для збереження автентичності не поспішають зносити, і через це тут доволі туго із житлом, особливо у довгострокову оренду. Та й з готелями можуть бути складнощі. Кіото взагалі, як і уся Японія в цілому, не найдешевше для подорожей місто, але мені вдалося за 4 тисячі гривень зняти собі номер на 3 ночі. Так, 3 ночі за трохи більше, ніж 100 євро. Так, курс єни нині творить дива. За останні декілька років, зокрема через російське вторгнення в Україну, курс єни до долара впав майже на третину, що зробило можливим ось такі подекуди фантастичні ціни і привабив сюди ще більше іноземців. Та із постійним населенням у 1,5 мільйона Кіото є 9-тим за цим показником в Японії, але при цьому входить у топи найбільш відвідуваних туристами. І за допомогою залізнично-монтажної магії ми переміщуємось до однієї з найбільш попсових та визначних туристичних локацій міста. Шинтоїстський храм Фушимі Інарі Тайша є одним із найвідоміших та найвідвідуваніших у Японії. Але знають його насамперед не через якесь своє особливе релігійне значення, а через естетичну складову. Тут знаходиться серія із сотень тих самих червоних град або торій, що встановлені над прогулянковими стежками, і своєю інстаграмністю ваблять сюди натовпи людей з камерами. І тут місцями відбувається цілий інфлюенсерський атракціон, дочекатись, поки не будуть проходити інші люди, для того, щоб підзняти собі пару секунд красивої інстаграмної проходки. Торі є важливим релігійним символом у шинтоїзмі, і мені стало цікаво, а що, власне, символізують вони тут у такій величезній кількості. І відповідь, яку я знайшов, була банальною. Це пожертви храму від бізнесменів. І на кожній торі чорними іерогліфами вибита подяка конкретному меценату. Тож, з часом ці тонелі тільки збільшуватимуться. Дуже красиво насправді, але з усіма людьми навколо трохи складається такого вайбу, ніби йду переходом на архітектора Бекетова у годину пік. Хто зрозумів, той зрозумів. Та майже нікого на цій локації не цікавить щось, окрім променадів цими тунелями, а прямо від них стартує дуже мальовнича стежка, що проходить через містичні бамбукові ліси, а потім через прекрасні шинтоїстські кладовища, які у сутінках із підсвіткою виглядають, мов щось справді потойбічне. Та сутінки у лісі дуже швидко перетворилися на суцільну темряву, і йти далі на вершину гори, під якою знаходиться храм, стало не надто комфортно. Ну, нічого, в мене сьогодні був такий логістично ознайомчий день, а завтра вже буду намагатися вхопити від Кіото усе. І так, це максимально заїжджене туристами місце, але цілком заслуговано, бо воно прям випромінює якусь справжню японську кіношну естетику. Говорячи про місця з японською естетикою, в Кіото одним із клондайків її є район Арашіяма, до якого я відправився з самого рання.
Він знаходиться на околицях міста у підніжжі гір вздовж річки з дивною назвою Ої. І це у столичні часи була улюблена імператорська прогулянкова зона. А зараз вона наповнена туристами та локалами, що вдягають свої парадні японські вишиванки та шурують гуляти вулицями та набережними. І шлях майже усіх візитерів Арашіями сходиться до однієї з головних природних пам'яток взагалі всієї Японії – знаменитого місцевого бамбукового гаю. Бамбук є одним із головних азійських не тільки природних ресурсів, а і символів. І цей ліс існує тут не одне століття і за повір'ям допомагав відганяти злих духів від найближчого храму. А в епоху Едо тут зробили прогулянкові стежки для гостей, тим самим, ще тоді того не знаючи, зробивши гай одним із найінстаграмніших місць світу. І ці насадження справді виглядають чарівно. Щільність подекуди така, що ледь пробивається світло. Але в масштабі це хоч і дуже красива, але зовсім невеличка територія, і до того ж бамбук не є чимось суперекзотичним для Кіото. Ось це, наприклад, лісочок на шляху до гуртожитку місцевого університету. Тобто бамбукові ліси, харизматичні, красиві бамбукові ліси є не тільки в тій туристичній Арашіямі. Та більш цікава і унікальна природня пам'ятка Арашіями знаходиться на іншому від бамбукового гаю березі річки і починається із невеличкого підйому вгору. Підйом проходить дуже мальовничим лісом, та цікавить тут не він сам, а його аборигени. І за ось цим знаком ви, мабуть, вже здогадалися, хто, власне, мешкає у цьому лісі. В Арашіямських горах здавна водяться японські макаки. Унікальна порода мавп, єдина, що мешкає у Японії, і у дикій природі її, відповідно, можна зустріти лише у цій країні. І на одному зі схилів із мальовничим краєвидом на Кіото тут облаштували для них цілий парк, де їх вивчають, доглядають і годують. З неба ще час від часу сніжок зривається, і це просто якийсь максимальний японський мавп'ячий цех. Але при цьому макаки зовсім не приручені, і фактично люди тут знаходяться у них в гостях. І тому, щоб уникнути якихось конфліктів чи розбитої техніки, радять дотримуватися певних правил ввічливості. Цей різновид вважається надзвичайно розумним та розвиненим. Наприклад, окрім людей та єнотів, це єдині відомі тварини, що мають звичку мити їжу перед вживанням. І окрім того, мають чимало звичок, подібних на людські. Точніше, це ми все ще маємо подібні на їхні. Наприклад, коперсатись у шкірі своїх партнерів. Мабуть, для них це теж свого роду дозвілля чи антистрес. Ну а в більш гірських та холодних регіонах Японії антистрес у цих красенів просто елітарний – сидіти у гарячих джерелах. Я гадаю, багато хто не відмовився пожити ось таке безтурботне мавп'яче життя. Та все ж з ходом еволюції ми стали трішечки складнішими, ніж ті японські мавпи, і іноді для вирішення якихось своїх тривог варто звернутися до спеціаліста. Но знайти такого спеціаліста можна на платформі Mindly. Мабуть, почати слід з того, що займатися із психотерапевтом – це не щось соромне і не значить, що ви якийсь там психопат, якому треба вправити мізки. Це людина, яка отримає гроші за те, що кваліфіковано вас вислухає і допоможе стати на шлях вирішення своїх якихось внутрішніх проблем. Принаймні, в мене особисто досвід був саме таким. І на Mindly такого спеціаліста підберуть під вас за допомогою тесту, і після цього ви у зручний для вас час за відеозв'язком сам на сам займатиметесь і намагатиметесь розкрутити свої накрути і розпоплавити ваші поплави. Тож, як завжди, посилання на платформу лежить за ось цим QR-кодом та у описі цього відео. А також є промокод на знижку у 20% на вашу першу сесію на Mindly.
Одна з головних пам'яток Кіото, за якою сюди приїжджають ось такі натовпи туристів, це Кінкокуджі або Золотий храм. І, власне, назва каже сама за себе. Колись це була люксова вілла якогось японського ЦБ, яку у 14 сторіччі викупив місцевий шьогун, а після його смерті, за його ж заповітом, це місце зробили храмом. Мабуть, єдиним буддийським храмом в Японії, що за кількістю позолоти дасть фору православним куполам. Коротше кажучи, такий витвір дорого-багатого архітектурного мистецтва не загубився би навіть у Межигір'ї. Але конкретно тут золоті екстер'єри не значать несмак. На мій погляд, все виглядає просто бездоганно і чудово поєднується із оточенням у вигляді японського саду і ставка, в якому водяться ті самі знамениті японські карпи кої. Та додам цій золотій японській казочці трішечки контексту з реальності. Золоте напилення зійшло з цього храму ще у 19 сторіччі, а під час Другої світової він взагалі був зруйнований. Та трохи себе виправлю, храм був спалений у 1950 році якимось одержимим монахом. Та, як би там не було, це, як і багато що в Японії, дуже якісна, виконана з величезною любов'ю реконструкція, яка за ось такої мінливої снігової погоди виглядає, мов справжня кінодекорація. Окрім вельми дивовижної архітектури, Кіото, як і в принципі будь-яке японське місто, також славиться своєю гастросценою. І саме тут, під час приголомшливої сенсетішної, я влаштував собі справжній гастрогедонізм і вперше скуштував стейк з особливої японської яловичини вагю. І це було просто щось неймовірне, але, як я вже неодноразово анонсував, за їжу будемо говорити окремо. А зараз дочекаємось темряви і відправимось під її покровом до найвідомішого району Кіото. Гіон – це старий район, що є такою собі капсулою історії та архітектури. Тихі колоритні провулки, маленькі шинтоїстські святині, вишукані ресторани вздовж річок і безліч дрібних архітектурних деталей. Це, мабуть, максимальна доза японськості, яку я отримував за одну вечірню прогулянку. Це вважається районом розваг, і тут знаходиться один із найдавніших японських театрів кабукі, в якому традиційно усі чоловічі та жіночі ролі грають виключно чоловіки. Та насамперед Гіон відомий як район гейш. І хоча у цьому місці горить чимало червоних ліхтарів, це зовсім не такий район. І в нас існує досі упередження, що гейша – це просто ескортниця японською, але це не так. Гейша – це, скоріше, працівниця розважального сектору, тобто дуже освічені жінки, які з дитинства вчилися особливим манерам, чайним церемоніям, спеціальним своїм танцям, і вони виступають на приватних вечерях для гостей. І, звісно, хтось тут може сказати, тобто дуже освічена та культурна ескортниця. Це, мабуть, і є ментальна різниця між нами та японцями, бо вони в цьому сенсі так зовсім не думають. Так кажу, ніби вже прохавав всю цю східну тему, мов свої 5 пальців. Правої руки. Потрапити на таку вечерю з гейшою справа для гайджинів вельми непроста. Якщо й вдасться домовитись, то коштуватиме це дуже вагомих $. Та іноземці можуть на це діло глянути у спеціальному театрі, де дають, так би мовити, демо-версію всього цього місцевого мистецтва. В цьому театрі туристам за годинку показують невеличкі виступи з різних традиційних японських жанрів. Це проходить дуже швидко, проте це зручно, щоб ознайомитись одразу з усім. Отже, спочатку невеличка демонстраційна чайна церемонія, за нею костюмований танець, що чимось нагадує маланку. Після того якась гротескна комедія японською, ніц не зрозуміло, але, мабуть, там щось таке. Раптом з них являється Сімамура, і Сідзукурі його не бачить. Сімамура підходить ззаду і голосно кричить: «Сімамура, ти приніс гроші!» І насамкінець невеличкий виступ Майко. Так називаються учениці, що ще пізнають складне мистецтво. Такі собі джуніор гейші.
Після свого виступу гейші виходять у фоє зазнімкуватись з туристами. І, мабуть, це єдині обставини, коли це доречно. Деякі частини Гіона віднедавно повністю закриті для туристів, адже вони стали надто нахабно намагатись сфотографуватись із дівчинами, що після виступів йдуть своїми справами. Після зняття ковідних обмежень, пам'ятаєте, це колись була одна з головних наших проблем, перетуристизованість стала однією з головних проблем Гіона, Кіото і Японії в цілому. Та я чудово розумію і розділяю бажання тут опинитись, бо атмосферу місцеву просто не передати словами. Наступного дня я, толком не поснідавши, вирушив ранковим потягом до ще одного перетуристизованого міста неподалік від Кіото. Нара – це невеличке і дуже атмосферне містечко із концентрацією храмів та пам'яток архітектури на квадратний метр навіть вищою, ніж у Кіото. І так само, як і Кіото, Нара теж колись була столицею, першою столицею Японії, по-справжньому, а не у якомусь вигаданому сенсі, як, наприклад, у випадку Харкова. Значить, коли Японія як держава тільки зароджувалась, десь у 6-7 столітті, столиця кожен раз змінювалась, коли з'являвся новий правитель. Він переміщував її у своє рідне село. Але потім це трохи набридло, і столицю стабілізували саме тут, у Нарі. Тобто це перша перманентна столиця Японії. Тут було дуже багато різних буддийських храмів, дуже потужних буддийських храмів. І з часом буддийські ченці почали набирати вплив на народ, і можновладцям це не подобалося. Тому вони перемістили столицю до іншого міста, а згодом до Кіото, в якому офіційно вона була десь 1000 років, поки її не перемістили до Токіо у кінці сторіччя 19-го. Отже, чим славетна перша японська столиця? Насамперед, тут така знову невеличка паралель із Харковом, своїм величезним парком, але не з атракціонами, а з ось цими здорованями. Привіт. Шо ви? Олені живуть в цих краях ще з прадавніх часів і є, можна сказати, головним символом Нари. Вважаються священними та усіляко оберігаються законом. При цьому, як і тігерські макаки, вони не є прирученими. Це, хоч і Бембі на вигляд, але можуть за поганого настрою щось вигадати у напрямку людей, які їм чимось не сподобались. І навіть тут є плакати із підбіркою найкращих прийомів, якими вони володіють. Головний же спосіб з ними затоваришувати – це купити за 200 єн спеціальні оленячі крекери, що продаються тут на кожному кроці, і це єдине, чим їх тут дозволено годувати. І тільки-но побачивши, як хтось відкриває пачку, вони збігаються з найближчих околиць, мов у якомусь диснеївському мультику, і зухвало починають вимагати. І найголовніша особливість полягає в тому, що вони тут шастають не тільки парком, а і, в принципі, усім містечком. Вони, мов вуличні коти у більш звичних містах, тусуються із людьми усюди. Біля супермаркетів із незадоволеною мордою, бо шухлядка з крекерами закрита, на пішохідних переходах і, звісно ж, на алеях, що ведуть до головного архітектурного надбання міста. Ці велетенські і повністю дерев'яні грати, звісно, вражають, але мова була не про них. І не про ці грати теж. Потрапити на територію Тодайджі, або в перекладі Великого Східного храму, можливо, за давньою японською традицією, лише за готівку. І, як можливо зрозуміло з назви, це один з найвідоміших та найвеличніших японських храмів, який було збудовано тут ще у 7 сторіччі.
Якщо я був сильно вражений ще гратами на вході, то від цієї споруди шухлядка остаточно завалилася. Від кількості архітектурних рішень, деталей і того факту, що усе це зроблене з дерева. І недарма цей храм вважається однією з найвидатніших та найбільших дерев'яних споруд у світі. І, власне, зокрема, через цей храм столицю з Нари перенесли, тому що в нього справді був потужний вплив. І за місцевою традицією омиваємо усі наявні руки та прямуємо на зустріч до місцевого Будди, який, до речі, тут теж один із найбільших у світі. Цей повністю бронзовий пан справді дуже велетенський. Це не найбільша статуя Будди в Японії, але через те, що він такий єдиний, хто знаходиться в приміщенні, це дуже сильно додає масштабів. Одна лише його долонька заввишки, як такий пристойний баскетболіст. А оцей отвір у колоні за масштабами є таким самим, як ноздря того самого великого Будди. І вважається, що якщо через неї людина може проповзти, то її очікує удача, успіх та усе хороше. Шансів проповзти дорослій людині там небагато, а про звичайних середньостатистичних гейдзінів я навіть взагалі мовчу. Та, чесно скажу, мене ненадмірно цікавлять різні подекуди дивні місцеві буддийські традиції. Я більше був вражений архітектурою. Все це, як я й казав, зроблене з дерева. І неймовірно деталізовані статуї, і усі будівельні вузли. І я ловив себе на дивній думці, що деякі деталі чимось нагадують старі дерев'яні будівлі в Україні. І, як з'ясувалося вже по поверненню, не мені одному. Цю книгу я суто випадково побачив у друга на зйомній квартирі, і там провели ціле дослідження про неочікувані подібності у архітектурних рішеннях японських будівель та церков чи сільських хат на заході України. При цьому це не зумовлено якимось обміном технологій, вочевидь, бо ми дуже далеко, чи схожістю кліматів. Японія все ж більш волога та тепла. Це зумовлено схожістю конструктивного мислення і бажанням, щоб архітектура виглядала гармонійно поруч із природою. І це ще одна неочікувана паралель між нами та цією далекою острівною країною, яка виявилась навпрочуд дружньою до нас, про що я, якщо раптом пропустили, розповідав у деталях у попередньому відео. Можна сказати, що думка зробити про це окреме відео прийшла до мене, коли я на вокзалі у Нарі, на привокзальному ринку, відповідно, побачив на одному з лотків просто ось такий зворушливий постер «No War Ukraine». Конкретно цей транспарант, як я зрозумів з перекладача, присвячений нападам на український АЕС. А увесь цей мітинг в цілому безпеці атомної енергетики, бо японці, як відомо, знають про це питання не з чуток після катастрофи на Фукушімській АЕС у 2011 році та, звісно, Хірошими та Нагасакі. Про Хірошиму ми будемо говорити пізніше в цьому відео, а поки що закриємо питання з Нарою. Вона хоч і казкова, але доволі нудна і наскучила мені за півдня навіть з усіма моїми фільмуваннями. Тож на другу половину дня я вирушив до Осаки. Осака – це друга найбільша міська агломерація Японії із населенням у майже 20 мільйонів. У часи, коли Кіото був юридично столицею, в Осаці відбувався увесь економічний двіж, адже до розквіту Токіо це з відривом було найбільшим портовим містом. Зараз же це великий корпоративний вулик, в якому базуються і ведуть бізнес безліч компаній, і який знаменитий своєю їжею та нічним життям. Тобто, якщо Кіото – це затишне японське містечко із червоними ліхтарями, тихими вуличками, то Осака від цього трішечки відрізняється. Головна ж концентрація нічного життя Осаки знаходиться у районі Дотонборі. Тут колосальна кількість барів, якими тут часто заправляють іноземці, і різними напівлегальними маргінальними закладами, що, як мені розповіли місцеві, часто кришуться якудзою. І через те, що Осака вважається японським центром гастрономії та морепродуктів, безліч закладів. Від, звісно ж, вуличної їжі, такої як окономіякі, це така смажена лепішка із різними начинками, та такоякі, це такий осакський спешалітет, смажені кульки тіста із восьминогом всередині. І більш нішевих рибних ресторанів, де, наприклад, можна скуштувати ту саму легендарну та смертельно небезпечну рибу фугу.
І цікаво, що в Японії досі якась кількість людей на рік від неї помирає, але вони помирають не в ресторанах, а тому, що коли ця красунечка маленька, то її можуть сплутати із іншою маленькою рибкою і випадково додати до пивних сушених наборів. І, власне, через це іноді люди так от безславно можуть отруїтися фугу. Як ви, може, зрозуміли, мене ця участь оминула, і про свої враження від фугу я теж буду розповідати окремо. Як заведено в японських містах, на вулицях Дотонборі просто вирвіочна концентрація неонових вивісок та екранів, і деякі з них є тут по-справжньому канонічними. Одна з найвідоміших пам'яток Осаки – це ось цей чувак на білборді за мною. Це логотип якоїсь кондитерської фірми, який постійно знаходиться на цій рекламі, і люди приходять з ним фоткатись. На мій погляд, просто якийсь маркетинговий суперуспіх. Так званий глікомен висить на цьому місці аж з 1935 року, лише іноді змінюючись на честь якихось свят. І в мене склалося таке враження, що вечори в Дотонборі – це взагалі суцільне свято та фестиваль. Вдень же ці вулички виглядають вже не настільки колоритно. І знову ж таки, за словами місцевих, вдень Осака, особливо після Токіо, не надто сильно приголомшить. Тому для мене цей мегаполіс став лише перевалочним пунктом на шляху до місця, на яке я покладав великі очікування, але, спойлер, вони не надто виправдалися. І шлях туди проходив аж через 4 пересадки. Осакське метро я у передмісті змінив на окрему залізничну лінію, на якій не діяв мій дивопроїзний. І це був наймальовничіший потяг за моє перебування в Японії. Спочатку він пронизував колоритні японські села і через якийсь час перетік у зелені лісові тунелі, якими тягнув нас прямісінько у гори. На кінцевій станції потяг змінився на фунікулер, що піднімається ще вище у гори. Ну а на верхній станції фунікулера автобус, що везе ще глибше у гори, де і знаходиться місце нашого призначення. У кінці першого тисячоліття на цій горі під назвою Коя заселився і заснував свій храм монах на ім'я Кукай. Він був родоначальником якоїсь окремої езотеричної гілки буддизму. Ця гілка набирала популярності, і згодом на цих схилах почали з'являтися все більше і більше храмів. Тобто, якщо в тому ж Кіото чи Нарі храми просто траплялися час від часу, то тут їхня концентрація просто зашкалює. На все невеличке містечко тут їх аж 117. А в усій Японії їх в районі 2000. Тобто, скільки це виходить? Ця гора і це поселення стали вважатись священними, і звідси почали ходити визначний для буддизму пілігримний маршрут Шікоку. І тутешні храми стали надавати ночівлю пілігримам, що вирушали на цей маршрут або просто відвідували Коя-сан. Згодом попит на цю історію сильно зростав, і тут все дуже сильно джентрифікувалось. З'явилися школи і свій цілий теологічний університет, а ченців можна зустріти у міні-маркетах на покупках. А ночівля ж у храмах стала місцевим брендом і комерційною послугою. І монахи на ресепшені спілкувалися англійською зі мною краще, ніж готельний персонал у Токіо. І нині на схилах тут будують нові великі готельно-відпочинкові комплекси, і, звісно ж, я, як то кажуть, обома руками за розвиток та цивілізацію, але я собі уявляв таке загадкове та колоритне гірське буддийське містечко, та очікування мої трохи не виправдались. Тобто за загальною атмосферою мені це нагадує такі собі верхоли на максималках у буддийській тематиці.
Та все ж найвідоміша локація Коя-сан, до якої треба було півгодинки прогулятись, мене надзвичайно вразила. Це мавзолей того самого монаха-засновника Кукая. Це чимала будівля, що розташована у густому хвойному лісі у оточенні тисяч статуй та ліхтарів, деякі з яких, за чутками, горять тут безупину більш ніж 900 років. Доступ всередину мають лише місцеві монахи. Все ж таки, не все на цій горі ще відкрито гостям. Та найбільше мене вразила територія навколо мавзолею. Це велетенське кладовище, на якому поховані монахи та місцеві феодали, яке ніби потроху зливається з лісом. Атмосфера тут без жодних перебільшень, прям повнісінький дзен. Стежка через територію тягнеться більше ніж на 2 кілометри, і з 200 тисячами поховань це кладовище вважається найбільшим в Японії. Ідеш, значить, такий посеред усієї цієї атмосфери, і тут хоба. Я не знаю, що там Panasonic замеценатили на підтримку цієї території, але такий product placement, як на мене, виглядає дуже дивно. У більш сучасній секції кладовища продаються корпоративні місця поховань для співробітників та їхніх родин. І пам'ятаючи про те, наскільки серйозно тут ставляться до роботи в корпораціях, можу припустити, що для місцевих це виглядає не так дивно, як для гейджінського ока. Моє місце ночівлі в Коя-сані – це, власне, теж буддийський храм. Дуже колоритна жилплоща, та для повного занурення потрібна одна невеличка деталь. Ця штука називається юката, і це такий домашній японський бавовняний халат, що цілком вписується у атмосферу навколо. За тим, як влаштовано ця сюкуба або гостьова кімната у храмі, це дуже схоже на гестхаус, який був в нас в Міоко ще під час снігової частини цієї подорожі. Таке саме квадратне приміщення, циновка на підлозі, такий самий низенький квадратний стіл посередині, футон, матрац такий, на якому спиш. Там шафа, двері розкриваються, і навіть така сама магічна електрокеросинка. І чомусь так само трохи тхне капустою. Коротше, доволі аскетично, але стильно. Ну а те, який стиль у загальних приміщеннях храму, це просто розвал кабіни. Про всяк випадок ще раз нагадаю, що це не якийсь стилізований готель, а справжній діючий храм, в якому ченці живуть та виконують усі свої обряди. Щоправда, зона, яка відкрита для гостей, трохи, так би мовити, комфортизована та музеїфікована. І найцікавіші експонати тут – старі самурайські облаштунки, деякі ще з 16 століття, коли португальці, що прибули сюди торгувати з японцями, обертали самураїв у християнство. Звісно ж, такому місцю точно не пасував би all-inclusive буфетний ресторан, і вечері тут подаються індивідуально на кожного гостя у вигляді традиційних страв буддийських монахів. Вони дотримуються веганської дієти, тому усе на основі овочей, грибів та сої. І це, я вам скажу, був дуже і дуже непересічний гастродосвід. Тобто в популярній японській кухні, яка там вся на соусах, на насичених бульйонах, ось ця вечеря прям сильно контрастує, тому що тут все на базі тофу, мінімалістичні смаки. Це з одного боку цікавий експірієнс, але все ж мої рецептори очікували чогось більш яскравого, мабуть.
Таке от занурення у буддийський побут пропозиція доволі ексклюзивна, бо місць у храмах не так і багато. І коштує це, відповідно, недешево. Одна ніч десь від $100. Але культурний досвід та антураж справді дуже і дуже непересічні. А наступного ранку моєю амбіцією було перед від'їздом пошуршати трохи горами та частиною того самого знаменитого маршруту пілігримів. Але погодка все ж шепоче, що, мабуть, краще цей задум із прогулянкою відкласти на якийсь інший раз. І загалом, хоча це місце не дуже відповіло якимось моїм там індивідуальним очікуванням, це гарний приклад того, як традиції суміщуються із сучасністю та технологіями. Ну а що стосується погоди, то це все ще гори, і від цього тут ніхто не застрахований. Ну і як можна сказати щось про застрахованість і не згадати про Hotline Finance? Усе ще сервіс для оформлення туристичного страхування, зеленої картки або автоцивілки за допомогою усесвітньої мережі інтернет. Там все ще зручно, як у домашніх капцях, і швидко, як Макс Ферстапен. Заходите на сайт або застосунок, вводите параметри себе або своєї автівки, обирайте один з багатьох варіантів, оплачуйте карткою і отримуєте поліс на свій імейл. Звісно ж, як завжди, маю для вас промокоди, що дають додаткову знижку на усе це діло, і посилання, що лежить у описі цього відео. Та все ж у японські гори за ясної погоди я таки потрапив. Сталося це у префектурі Айчі із знайомою ентузіасткою хайкінгу Арісою. Вона на своїй Тойоті, що доволі патріотично, адже Тойоти виробляють саме у цьому регіоні, відвезла нас до точки нашого старту. І я ще на березі попередив, що дивний гайджін буде час від часу ставити камеру і потім за нею вертатись, щоб підзняти трохи невимушених походних кадрів. Це не дуже відома туристам та навіть японцям місцевість та маршрут, що проходить місцевим природним заказником. І ці ліси, хоч і подібні до карпатських, але все ж мають свої відмінні риси. Набагато вологіші та густіші, а у містках та інших спорудах на шляху проглядається японська архітектурна естетика. Ходити в різні гори я люблю не тільки тому, що це, в принципі, круто, ти насолоджуєшся краєвидами, природою, а також палиш калорії, щоб потім поїсти щось смачненького, а і щоб вигуляти усі свої туристичні дрібнички. Беру я їх зазвичай у магазині Шамбала, і там на цю тему просто цілий Діснейленд, можна знайти купу всього, про що ви не здогадувались, вам може знадобитись. Ну а ще вам може знадобитися мій промокод на 10% знижку. О, ось перший хайкер, окрім нас, якого ми зустріли. Конічева. За увесь цей день сумарно ми зустріли лише 4 інших хайкерів. Звісно, треба зважати на те, що це будній день і не найпопсовіша локація, але виявилось, що це в цілому корелює із трендом по країні. And do you guys hike all that much in Japan? Like, in general? I don't think so. They always like really like 6 hours, even 2. I think they're really lazy actually. Lazy? Yeah. Як я це для себе зрозумів, з тим, як вони у більшості своїй позанормово вколюють на роботах, їм дійсно трохи ліньки у свої вихідні збиратись і шурувати кудись пітніти лісами та горбами. Тобто усім любителям хайкінгу така от народна лінивість йде на користь, тому що ось трейл, ось сонячний день і абсолютно нікого взагалі окрім нас. Це прям
Дуже-дуже круто. До речі, щодо роботи. Аріса працює тату-майстринею, що у Японії, яка історично мала доволі табуйоване ставлення до малюнків на тілі, м'яко кажучи, не надто типова професія. I think it's getting better now. Ага, It's getting more popular to get tattoo. ага, So everybody is like kind of getting used to. ага. So even old people, they are getting used to it. Yeah, yeah. So now they really like, can I touch? Or I really like tattoo, but you know, it was really taboo. But I think more countryside, it's not allowed. Like pool, beaches. Ага, yeah, they will still make you cover it. Even like Disneyland. Oh, Yeah, wow. or Universal Studio. But if you get like international guidebook, it didn't say anything about it, Oh, about tattoo. so But in they removed Japanese it? yeah, ah. yeah. But in Japanese guidebook, it says you can. Because I think they're trying to connect with Yakuza. Did any of your clients like have any problems with Yakuza or whoever after getting a wrong kind of tattoo or something like that? Not really. It's different. Oh, so Yeah, the tattoo style is really different. Some people gonna think like, especially Yakuza, if somebody get like Yakuza style tattoo, maybe it's a little bit silly, you know. I But didn't. they try to connect with that image, and Yakuza think, the guy just wanna be tough, like looks tough. Ah, Yeah. and they don't have problem with that. Or Not really. I think they just ignore. okay. Yeah. Because now I think they don't wanna get in trouble with police too. Ну а далі стало вже не до якихось гайджінських розпитувань чи встановлень камери, адже градус підйому збільшився, мов графік акцій NVIDIA. Так, ну, маршрут, я вам скажу, був обраний зовсім не дитячий. Я трохи захекався. Майже 10 кілометрів прогулянки, перемінного рівня кайфування і кілометр набору висоти привели нас на вершину Мьоджін. Пише 1016 метрів, а за відчуттям реально ніби на якусь Чорногору піднялися. Цей гірський японський рельєф, як і ліси, теж чимось подібний до карпатського, але при цьому теж має помітні відмінності. Градієнти більш різкі, а хребти набагато більш щільно запаковані один до одного. І, власне, ось так, от, щоб ви розуміли, і виглядає більшість Японії. Це не про міста, не про якісь пляжі, а про ось такий непростий рельєф. Приблизно 2/3 території Японії вкриті горами різної висоти, тому це справжній клондайк для любителів хайкінгу. На вершині, на яку ми піднялись, встановлена дуже гарна оглядова вежа, що своїм стилем нагадує ті самі червоні торії. І з неї проглядається частина японських Альпів, найвищого гірського масиву у центрі країни, який, як ви може пам'ятаєте зі снігової частини японської пригоди, були до мене не надто привітними. Та більше за цей прекрасний оглядовий чайний спот мене вразило дещо інше. Так, ви правильно здогадалися. Тут на горі, на якій бувають декілька людей на добу, стоять два туалети – чоловічий та жіночий. Це прям максимально японська штука, яку можна уявити. Не те, щоб я, дикий гайджін, ніколи не бачив сільських туалетів, але на горі ще й двох окремих, ще й такої чистоти, погодьтеся, у нас в Карпатах зустрінеш нечасто. Хоч якими б різними ми не були з японцями, все ж таки хайкінгова культура – це такий собі міжнародний стандарт. Кудись вдертися, там щось поїсти і спускатись донизу, що займає більше часу, ніж ти собі розрахував. Ну, хоча б раз в подорожі треба запертися в гори так, щоб ходити ними у налобному ліхтарику, бо не дарма ж його з собою брав. До речі, теж у Шамбалі.
Знаєте, дуже ціную можливість отак от дослідити трохи менш відомі туристам, але від цього не менш прекрасні гори. Ну а зараз відправимось до набагато більш відомого світу, на жаль, місця в Японії. На перший погляд, Хірошима мало відрізняється від інших японських міст. Та мені, за урбаністикою, принаймні з того, що я бачив, воно сподобалось найбільше. Ширші вулиці, не настільки щільна забудова, більше відкритих просторів, рослинних насаджень та велоінфраструктури. Це дуже зелене, дуже таке європейське та сучасне місто, але саме ці його властивості і є одним із наслідків тієї самої події. 6 серпня 1945 року американський так званий бомбардувальник фортеця Боїнг Б-29, пролітаючи над хірошимською річкою Мотоясу, скинув бомбу, що була розроблена командою Оппенгеймера у проєкті «Манхеттен». І це стало першим в історії застосуванням ядерної зброї під час військових конфліктів. Кількість загиблих від самого вибуху доходить до 140 тисяч, і складно точно порахувати, скільки загинуло в результаті від опіків, травм та радіаційного випромінювання. Хірошима та Нагасакі стали відомими на весь світ і прикладом того, які наслідки несе ядерна зброя. Наприклад, ця візуалізація висіла у музеї ракетних військ у Кіровоградській області. До бомбардування Хірошима була одним із центрів японської, в тому числі військової промисловості, який на 70% був стертий з лиця землі і після японської капітуляції відбудовувався майже з нуля. Колись ця будівля була місцевим виставковим центром, і той самий вибух стався майже вертикально над нею. Тож всі, хто були тоді всередині, миттєво загинули, все згоріло, але через те, що вибухова хвиля йшла зверху, а не збоку, вцілів каркас і вцілів ось цей металевий купол зверху. Тож влада міста вирішила залишити тут все у ось такому вигляді руїн, для того, щоб нагадувати про той жахливий день. Пам'ятку так і назвали – «Меморіальний атомний купол». І, як на мене, особливо на тлі новітніх відбудованих районів, чудово працює і як нагадування, і як антивоєнний символ. Інша визначна споруда Хірошими знаходиться у декількох кілометрах від цього куполу, і їй тоді пощастило ще менше. Замок Хірошими на момент свого зведення у 16 сторіччі був, як і багато замків Японії, взірцем архітектурних рішень та японського стилю. І у 1958 році його відбудували, максимально дотримуючись креслень та деталей оригіналу, а всередині зробили музей, що присвячений довоєнній історії міста. На місці пустки, що утворилася безпосередньо біля епіцентру вибуху, створили меморіальний парк, головною частиною якого є так званий музей миру, кадри з якого я вам показував трохи раніше. Там, окрім інформації про сам вибух та його наслідки, зібрані спаплюжені артефакти, які вдалося зібрати, і такі моторошні деталі, як, наприклад, людська радіаційна тінь, що від вибуху відбилася на камені, біля якого ця людина сиділа. Цей музей справді дуже важке місце, і основними думками, основними лейтмотивами музею та всього цього меморіального парку є, по-перше, відмова від ядерної зброї, а по-друге, звісно, мир. І тут заклики до миру всюди, тут в них чимало вивішено їхніх знаменитих лелек. Це такий символ миру, який
став розповсюджуватися після Другої світової. І іноді ці заклики до миру тут доходять до доволі якихось дивних особисто для мене рішень. Наприклад, тут є оголошення про кафе, що, мовляв, заходьте до нас, випийте кави, насолодіться краєвидом та подумайте про мир. Не знаю, мені це якось звучить трохи дивнувато. Але при цьому тут майже не висвітлюються якісь політичні та історичні нюанси до та після того самого дня бомбардування. Тобто тут немає згадок про те, хто і навіщо скинув ту бомбу. І може з якогось боку це і логічно, адже музей в першу чергу присвячений пам'яті жертв та темі відмови від ядерної зброї. І дуже дивно там зараз бачити старе відео, як персонаж, що зараз регулярно погрожує ядерними фолаутами західному світові, посміхаючись, підписує з Обамою договір про зменшення кількості ядерних запасів. Проте тут є люди, що восповнюють цю нестачу історичної інформації. Це пан Міто Косей, і він є так званим утробним вижившим. Його мати була на 4-му місяці вагітності під час вибуху, і він народився із проблемами зі здоров'ям, а мати декілька разів долала рак, і тепер у віці 105 років є найстарішим живим свідком подій. А він кожного дня виходить до меморіалу спілкуватися із людьми. I've lived here for more than 78 years. And I was a teacher of senior school. And later I was a guide in the museum. And I could tell the facts. So it's my duty to answer questions here and to give you missing information in the museum. Він ціла енциклопедія того періоду і тих подій. Розповідав про те, що багато хто з населення вважав, що війна вже програна, і нищівні атаки на Токіо за декілька місяців до того мали бути приводом до капітуляції. Про архітектуру міста, про ліквідацію наслідків, про те, що після бомбардування приливом тіла загиблих віднесло вглиб міста, і це дуже сильно ускладнило цей процес. І про те, як японська влада тоді публічно відреагувала на цю подію. After the bombing, Japanese scientists detected the radiation. But Japanese leaders never told about this because the Japanese leaders are afraid that Japanese people go panic. Також розповів про те, як американці до цього, окрім розробки самої зброї, готувались і чому, власне, Кіото залишився неушкодженим. Before the bombing, US made a special section to study our Japanese mentality. They are thinking about how to control Japanese people by never giving us anti-American feelings. So one of them, US are not allowed to attack the palace in Tokyo where emperor lived. And they never attacked Kyoto, where so many emperors lived for a very long time. Because the American US knew the emperor was good to kill the emperor, and Kyoto will give us anti-American feelings. Розповідав про те, що вирішальним фактором у капітуляції Японської імперії стало те, що через декілька днів після бомбардування СРСР оголосив знекровлення Японії війну, і вони капітулювали з гарантією, що союзники збережуть державний устрій і не допустять комуністичної окупації острову. US never protect our lives. They protect our nation by staying here in Japan. Тож Америка тимчасово окупувала Японію, але при цьому дотрималась угоди і зберегла державний устрій Японії. І це по цей день єдина країна, в якій є титул імператора. З метою, знову ж таки, запобігання антиамериканських настроїв довгий час в Японії були заборонені будь-які відео чи інші матеріали про Хірошиму чи Нагасакі. З часом файли розсекретили та цензура продовжилась. І, наприклад, у найвідомішому аніме про Хірошиму, кадри з якого я використовував раніше і яке демонструє жахливі наслідки ядерного вибуху з усією японською майстерністю візуалізації, немає лінії звинувачення Америки, а скоріше навпаки звинувачується японський уряд тих часів. З часом, звісно, інформація ставала все більш і більш загальнодоступною, та політика зглажування кутів нікуди не поділася. Наприклад, коли у 2016 році Обама став першим президентом США, хто приїхав до міста і відвідав меморіал, то у своїй промові, звісно ж, уникав згадок про причетність Америки. Instead he said, this fell from the sky. This expression very strange. It's like a natural disaster or a punishment by the God. Така інформаційна політика продовжується в Японії і досі. Наприклад, на 9 місяців, допоки не став доступним на стрімінгових сервісах, була відкладена прем'єра фільму «Опенгеймер» в кінотеатрах, щоб зайвий раз не зачіпати цю чутливу тему. Або, знову ж таки, той самий музей.
the museum and Japanese leaders are making effort not to give you anti-American feelings by telling what actually happened here by using atom bomb. And do they pressure you for telling these facts? No pressure from anywhere. I Japan is a very free country. But another, I am not telling lies. I am telling the facts. Yes. No one can deny the facts. Окрім мови фактів, також популярною є мова припущень. І досі точиться чимало дискусій з приводу того, якщо б не американці, то хто б і де застосував ядерну зброю вперше – німці, радянці чи ті ж японці. І, на жаль, саме Хірошима стала страшним нагадуванням людству не повторювати цього ніколи знову, та водночас прикладом того, як всього за пару десятків років місто, що перетворилося на груду попелу, мов Фенікс, може воскреснути і перетворитись у чудовий сучасний мегаполіс. І це, на жаль, дуже актуальний для нас приклад. Та це місто славиться не тільки своєю трагічною історією, а і прекрасною природою, і, зокрема, островами неподалік від узбережжя, найвідомішими з яких я б і хотів завершити свою розповідь про Хірошиму. Міяджіма – то, мабуть, наймальовничіший острів Хірошимщини, на якому знаходиться одна з найвизначніших пам'яток Японії. Ці велетенські червоні торії вціліли під час ядерного вибуху, тому що знаходилися далеко від епіцентру і тому що вони спроєктовані таким чином, щоб тут в Японії витримувати різні стихійні лиха. І краєвид на них під час приливу, коли вони немов плавають у воді, вважається одним із 3 найвидатніших у цій країні. Зараз в нас з водичкою трішечки дефіцит, але виглядає все одно вражаюче. Ці грати знаходяться на території одного з найдавніших шинтоїстських храмів, і на шляху до нього від паромної станції, як і у Нарі, тусуються ось такі місцеві. Але побачити їх на морі, на тлі усього цього острівного антуражу – це якийсь наступний рівень японської діснейності. Ну, впіймати цей ракурс на заході, ще й без інших туристів там, це просто якась лотерея. За цю мандрівку я побачив чимало гарного, та цей острівний храм і ці грати стали справжньою вишенькою на цьому торті японської естетики. Так, наживо, зблизька ці торії просто велетенські, ну а сансетішна з ними таки була просто елітною. Ну і на цьому, мабуть, варто поставити крапку у цій розповіді про мандрівку цією просто фантастичною країною. І на мене очікує довга та багатопересадкова дорога до Домцю. Серед іноземців, зокрема американців, є така думка, що кожен, хто повертається додому з Японії, трохи сумує і депресує. І я, помандрувавши цією країною, можу зрозуміти, звідки такий сентимент. Бо мене вражало все. Великоподібний, але дуже організований Токіо, колоритний, але трохи перетуристизований Кіото, геть інші від нас люди та стійкість цієї нації до усіх природних лих, що сторіччями на неї звалюються. Та й, власне, сама природа і її різноманіття, сніги та гарячі джерела, пляжі та гори. І хоча найвеличнішу з японських гір, легендарну Фуджі, я побачив лише у вигляді далекого силуету з вікна літака, хай це буде однією з численних причин бажати коли-небудь повернутися до цієї країни.
Тож в Японії я в сумі провів в районі місяця з середини лютого по березень, і це було ще те контентне відрядження, моя найбільша подорож і справжній вирій нових вражень та емоцій. Я намагався дослідити та зафільмувати якомога більше всього, особливо в ці останні 7 днів, коли година в годину вкладався у термін дії цього мого залізничного проїзного, а потім от виходить 4 місяці, розгрібав це все по темах і монтував ці відео. Та, як ви, можливо, помітили, одна тема залишилася трохи недорозкритою – це чарівний світ японської їжі. Я куди б не приїжджав, намагався куштувати щось локальне, це підфільмовувати, для того, щоб зрештою зробити про це окремий типу фудблог. І якщо волієте це діло не пропустити, можете натиснути на дзвоник поруч із кнопкою «Підписатись», щоб YouTube вам повідомив, коли це діло вийде. Бо коли це станеться, я сам ще точно не знаю, адже з цією спекою та цими відключеннями світла справи просуваються не так спритно. Також хотів би окремо згадати чайний бренд TED, який підтримав цю мою подорож, а також підтримав поїздку військових на токійський марафон. Зараз в них на їхньому виробництві на Дніпровщині справи йдуть не так райдужно, як хотілося б, тож підтримати в свою чергу їх можна, придбавши їхню продукцію на полицях ваших супермаркетів. Ну і, як то кажуть, цілую у лоба всіх, хто підтримує канал фінансово, на Патреоні, на спонсорстві Ютуба або на базі від Моно. Але хотів би наголосити, що зараз актуальніше буде задонатити свої гривні не якомусь ютуберу, який там катається собі Японіями, а на якийсь важливий збір. Актуальні збори, до речі, я чи не щодня пощу у себе в інстаграмі. І традиційно хотів подякувати вам за те, що витрачаєте свій обмежений час та обмежене електрохарчування на перегляд моїх відеопоробок. Залишайте свої враження чи уточнення в коментарях, відправляйте посилання своїм друзям. І, як завжди, побачимось з вами у наступному відео.